До 12 років тюрми або ж штраф розміром від 85 тисяч до 170 тисяч гривень. Все це стосується чоловіків призовного віку, які під час військового стану в Україні Покинуть територію України. Ну і звичайно ж, багато зараз чоловіків виїжджає за кордон, тому що деякі потрапляють під ті умови, які дозволяють їм покинути територію України. Але є ще така категорія, які цілком здорові, придатні до е, війни, що можуть піти на війну і захищати нашу Україну, але не хочуть цього робити, тому що вони думають, так, я маю гроші, я можу виїхати або ж зробити те, що я захочу. Звичайно ж, у кожного з нас. Є свій вибір. Я, наприклад, його зробив вже багато років тому, і змінив місце проживання і проживаю в Польщі. Але друзі, чи підтримуєте ви такий законопроект, який є зареєстрований під номером 7268 і його ініціаторами було 20 депутатів від партії Слуги народу. Вони таким чином хочуть доповнити вже існуючі закони ще декількома пунктами, щоб ті громадяни, які дійсно ті чоловіки, які покинуть територію України, і вони. І військово зобов'язані, щоб вони не займали вже в майбутньому керівні посади, наприклад. Отримали також тюрму від 5 до 7 років, щоб посиділи трошки, погріли місця свої п'яти точки. І, звичайно ж, чи ви підтримуєте це все? Напишіть в коментарях під це відео, тому що ще раз кажу: в кожного з нас є свій вибір. І в даний час не потрібно думати, що буде в майбутньому, або що буде, або що було в минулому. Потрібно робити те, що ви можете. Зараз. Бо якщо ви цього не будете робити, то до вас прийде додому хаос і ви просто психологічно втратите контроль над собою. Потрібно, буде, потрібно бути постійно чимось зайнятим для того, щоб не переживати за те, що можливо ніколи не станеться. Тому що більше як 90% тих думок, які в нас в голові, за те, що ми переживаємо, вони ніколи не збуваються. Так мені сказала. Моя, моя знайома людина, яка мені досить дорого коштує. Тобто, людина, яку я ціную і поважаю, і вона вже зробила в своєму житті досить багато корисного, тому є з таких людей шанс брати приклад, і я цим шансом користуюся. Що і вам рекомендую: знайти ту людину, яка чогось досягла в житті, і на неї опиратися. І робити, повторювати те, що вона робила, звичайно ж, не помилки. І так ви побудуєте своє життя в тому руслі, в якому вам воно потім віддячить, тим, чим ви хочете отримати щось в майбутньому. Такі друзі, трошки, от прислів, я вам порозказував, можете собі записати їх. І, звичайно ж, я буду вас і надалі тримати в курсі всіх подій та змін. Ви читайте закони, перевіряєте офіційні джерела інформації, як це роблю, і я. Ну і звичайно ж. Все-таки іде війна в Україні, але щось і наші депутати там роблять. Вам там в Україні видніше, що вони роблять насправді і куди потрапляє гуманітарна допомога, тому що вже в новинах я бачу: там крадуть, там крадуть. І. блін, ну руки опускаються. Але я бачу, що всі волонтери продовжують робити те, що вони робили, і не звертають на це уваги. Головне, що воно потрапляє в Україну, навіть якщо за гроші, тому що. Коз грошей немає. Роботи зараз в Україні для чоловіків, певно, взагалі немає. І в Польщі також її мало. Тому багато українців покидають територію Польщі, і це не тільки жінки, а й чоловіки, які тут працювали, вони повертаються на війну. І тут багато волонтерських є організацій, які забезпечують цих чоловіків різним спорядженням тобто каски, бронежилети і так далі. Їх є дуже мало і. Не завжди так виходить, що вони можуть забезпечити нашого українця таким спорядженням, але робимо те, що можемо. Ну все, друзі, я закінчую. Бажаю, вам, бажаю вам гарного вечора або ж гарного дня. Не знаю, в яку пору ви будете дивитися це відео. Ну і на зв'язочку побачимося вже в наступному відео. Не забудьте поставити лайк, тому що це допомагає Ютубу зрозуміти, що це відео корисне нашим українцям. Побачимось в наступному випуску.